Вікна ювелірної роботи. Усе живе потребує тепла і любові. Так створений світ. Шукаючи багатства та кращої долі де-інде, витрачаємо на ці безперспективні пошуки найпродуктивніші роки свого життя та здоров'я. Одразу помічаємо, чужий добробут і достаток, ми вперто не бачимо той скарб, який є у нас під ногами, нашу рідну землю. Не хочеться вкотре наводити і так усім відомі зі шкільного курсу географії дані про кількість і якість українських чорноземів, та факт залишається фактом. Ми – країна з унікальним потенціалом всього – природних і людських ресурсів, просто треба в це повірити і почати діяти. Будучи чи не найдавнішою хліборобською нацією світу, українці спокон віків займалися двома справами – обробляли землю і захищали її від ворогів. І нині наш народ єдиний, як ніколи, довкола спільної мети перемоги над кремлівськими заїдами, які підступно напали на нашу землю і вважають себе вправі перекроювати історію та встановлений світопорядок. Кожен з нас бореться за свою свободу, хто зі зброєю в руках, безпосередньо захищаючи територіальну цілісність держави на сході України, в АТО, хтось на заводі, в школі, в полі, добросовісно виконуючи свої професійні обов'язки, забезпечує потужний тил. Саме до таких людей належить і наш сьогоднішній герой програми, директор ПП «Золотопотіцьке» Бучацького району Михайло Сличенюк. Михайло Ярославович обробляє землю, вирощує хліб, незважаючи на те, що в нашій країні ой як непросто вести бізнес, а ще складніше займатися сільським господарством. Він обрав для себе шляхетну справу наших пращурів, став хліборобом. Михайло Сличенюк розуміє, що рано чи пізно, а в інтересах сільгоспвиробника, якнайшвидше держава зрозуміє, що Україна може стати світовим лідером з вирощування та виробництва продовольства, варто лише спрямувати свої зусилля на підтримку села і людей, що там працюють. Гостем нашої програми «Погляд зблизька» сьогодні є Михайло Сличенюк, директор ПП «Золотопотіцьке» Бучацького району. Я є корінний бучачанин, я тут родився, у мене тут родилась донька, от, в мене живуть тут батьки, батько, правда, вже помер, мама живе. От, я 24 роки, я коли закінчив вуз, я почав свою трудову діяльність от тут в Бучачі, інженером-будівельником, от, правда, попрацював 8 місяців тільки на державному підприємстві, потім створив своє приватне підприємство в сфері торгівлі будівельними матеріалами і надання будівельних послуг. Слава Богу, вже 24 роки працюю керівником, але так в житті сталося, що 7 років назад, працюючи в одному із селі, от, на цельному заводі, люди до нас звернулися з проханням взяти в оренду землю. От, оскільки частина землі була не в обробітку, люди не одержували пай, не одержували продукції сільськогосподарської. Ми на той момент вже мали якісь обігові кошти, бо вже підприємство 15 років працювало. І, ну, ви знаєте, як будь-які підприємці, вони десь в душі якісь афірісти, бо тому що в доброму тому розумінні, бо тому що вони все наважуються на ті поступки, які до них, може, інколи хтось і не робив. І от разом з колективом ми вирішили ще, скажімо, одну розгалужень свого бізнесу – це аграрне виробництво. Взяли землю. А що тоді? Техніка, кредити? Вчилися, переймали досвід? Так, напевно, були і розчарування. Всі процеси, вони робилися одночасно. Як би не було, треба було і навчатися, як ви кажете, і підбирати трудовий колектив, який абсолютно потрібно було інший. І паралельно, знаєте, це є земля, потрібно і приступати до обробітку, і купляти техніку. От тому, в принципі, ці процеси в нас проходили одночасно. Ми залучили постачальника сільськогосподарської продукції, техніки тоді компанія «Райс» була. Також своїх партнерів, сусідів десь придбали зерно, насіннєвий матеріал. Як би не було, тоді було ще досить, скажімо, безробіття на такому рівні, що механізатори ще були, бо тому що були розвалені колгоспи, ще не такі спокуси були за кордонів, ще не так часто їздили наші люди по закордонах, ще не було таких заробітків. Тобто, що в принципі робоча сила була тоді не задіяна, залишалось тільки, от, що ви кажете, інвестиції, це придбати техніку, десь насіння і з цим приступати до роботи. Тобто, що всі ці процеси ми змушені були робити паралельно. Безумовно, що були дуже великі там втрати, розчарування, бо тому що
Основа основ – це все ж таки, якби не було, це був досвід. Знання і досвід цього нам найбільше не вистачало. Може, і на сьогодні ще нам поповнити також це потрібно. Бо тому, що якби не було, йде технології вперед, йде вперед виробництво. Ми стараємося десь навчатися, десь їздити на семінари, їздити на виставки. От, тому я вважаю, що, знаєте, в нас така країна великих можливостей, я завжди кажу. Якщо ти будеш дуже-дуже довго думати, а може так, може вийде, може не вийде, то напевно, що ти і не будеш братися. Інколи має бути здоровий авантюризм і колектив, бо тому що, як би не було, людина може тільки в колективі, десь тільки в дискусії добитися якихось результатів. Тому я по сьогоднішній день вважаю, що ми працюємо, скажімо, ефективно і вважаю, що ті, в принципі, здобутки, що ми хотіли, ми добиваємося. Звичайно, що це не важка праця, бо тому що це праця з землею, праця з природою, праця з людьми. І ще в такому нашому нестабільному суспільстві. Ну, безумовно, знаєте, тут ми ніколи не вибудуємо десь чи в підприємстві, чи в сім'ї якісь, скажімо, такі правила гри, які не пересікаються з тим, що відбувається в суспільстві, в країні. Ну, але це ж не тільки ми в такій ситуації. Це в ситуації наші сусіди, наші партнери. От, тому треба максимально спілкуватися, максимально об'єднуватися, кооперуватися. І я вважаю, що тільки ми можемо зробити свою землю, багато свою країну, багато свою сім'ю, свої колективи. Тому в нас, так можна сказати, що виходу немає. Нам тільки потрібно працювати ефективно іменно на досягненні результату. І як показав досвід, що якби не було будь-яка праця, якщо вона є щира, якщо вона цілеспрямована, то вона все одно рано чи пізно дає свій результат. Завершується сільськогосподарський рік. Яким він був для вас і яким би ви хотіли, щоб був наступний рік? В першу чергу ми, знаєте, сільське господарство називають цехом під відкритим небом. Які би ми не запроваджували технології, яку би ми не використовували техніку, насіннєвий матеріал, все одно дуже багато від нас залежить від природного чинника, це від погоди. Що Бог дасть, ми повинні те сприймати і вже використовувати ті погодні умови. Який був рік? Ну, звичайно, що перша половина року була дуже сприятлива, дуже гарна була м'яка попередня зима, зима вийшла дуже добре. І як наслідок ми мали дуже хороші результати по ранніх зернових. Це було надзвичайно. Фактично для нашого підприємства це були рекордні врожаї по пшениці, по ярому ячмені, по горосі, по ріпаку. А отже, друга половина року, в зв'язку з тим, що більше 2 місяців не було опадів, звичайно, було значно складніше. Значно складніше, воно не могло відобразитися на врожайності, на результаті підприємства. От, ми отримали недобір врожаю, звичайно, по сої, по соняшнику і по кукурузі. Ну, але розчаровуватись не потрібно, бо тому що стабільність підприємства – це не надприбутки і не надврожаї. А стабільність підприємства – це коли є стабільні врожаї. Тобто за будь-яких подніх умов, коли підприємство добивається стабільних врожаїв, тоді воно можна сказати, що це вже підприємство, скажімо, досягло якогось рівня. А стабільність в чому врожаю? Ну, щоб, скажімо, не було врожаї, які не можуть покрити собівартості. Тобто, скажімо так, якщо ми отримаємо там не менше 5 тонн пшениці, значить, це дуже добре, якщо ми виростемо 10, але якщо ми не будемо опускатися нижче 5-6 тонн, тому ми однозначно забезпечимо виплату заробітної плати, орендної плати, податків і так далі. Тобто, я націлюю на колектив, що треба в незалежності від того, який є погода, який природний чинник, ми повинні все ж таки за рахунок використання новітніх технологій, за рахунок використання, знову ж таки, тих засобів захисту і досвіду нашого колективу, ми повинні добиватися стабільно, скажімо, високих врожаїв. А вже, якщо є можливість надприбутки отримати, тобто надврожаї в зв'язку з тим, що є погодні умови, це вже зовсім інший чинник. Тому стабільність підприємства – це коли підприємство працює, знову ж таки, в незалежності від погодних умов. Тому цей рік, якщо так коротко, то він, звичайно, що складніший значно, як попередній рік, бо тому що, так, звичайно, не було більше 2 місяців дощу. Але, не дивлячись на те, ми зможемо покрити, знову ж таки, свої видатки, забезпечили вже на 90% виплату всю орендну плату, тобто всі ці люди, які зверталися, звичайно, що в нас повністю йде сплата податків. От, закладається вже врожай на наступний рік, посіяна в повному об'ємі озимена,
те, що ми заплановані. Проводиться оранка, так що, в принципі, підприємство працює. А те, що ми не отримали недобір врожаю, то, звичайно, десь трошки ми свої інвестиційні проекти змушені будемо перенести на наступний рік, але я вважаю, що це нічого страшного. Проводимо будівництво елеватора, так що ми підприємство невелике, але я вважаю, що стабільне. Ви обробляєте 1100 гектарів землі. Це, напевно, саме ефективно. Безумовно, що я вважаю, що от такі земельні господарства, які мають от землю в межах там, тисячі гектарів до 2000, ну, в принципі, не ефективно можна і на 200 гектарів, і світова практика показує досвід, що і на 50, і на 100. Але я вважаю, що для України, такої країни, де не є такі якісь обмеження землі, от, біля 1000 гектарів саме оптимально. Чому? Бо тому що колектив може вчасно відреагувати, вчасно провести посівну кампанію. Тобто всі процеси технологічні ми зможемо зробити вчасно. От, знаєте, це так, як би не було, коли в батьків є багато дітей, це дуже добре, але все одно вони, напевно, увагу можуть приділити тільки стільки, скільки вони мають часу. Тому я вважаю, що такі господарства, вони будуть ефективні, тому що вони значно ближче до громади, вони значно ближче до села, і вони в перспективі зможуть стати опорою цьому селу, бо тому що дійсно, як би не було, перспектива – це і переробка, і тваринництво. А великі компанії, звичайно, що вони, може, більш гнучкі в порядку залучення інвестицій, але, з іншої сторони, вони більш не мобільні в плані управління і в плані, знову ж таки, перспективи співпраці з громадами. Тому я вважаю, що це є такі об'єднання неприродні, вони, в принципі, з часом все одно ми повернемося до того, що компанії будуть значно менші, тобто і значно ефективніші, бо якби не було, зовнішні ринки все одно ціни не будуть рости, а витрати наші будуть збільшуватись, бо тому що буде, знову ж таки, технології йти вперед. Добре, що орендар живе на тій території, де живуть люди, які віддали свої паї на обробіток. Разом ходите до церкви, здоровуєтеся кожен день на вулиці, бачите своїх людей. Звичайно, з будь-якого питання людина може звернутися безпосередньо до керівника. А в великих компаніях це значно складніша процедура. Всі говорять про продаж землі. Як ви вважаєте, це сьогодні на часі? Я вважаю, що все ж таки жодним чином справедливо, яку б законодавчу базу ми не приймали, справедливо продажу землі не було. Тільки з тої причини, що земля розподілена, фактично право на землю одержали тільки 7 мільйонів людей, а в нас є більше 40 мільйонів. Тобто, що все одно цих 7 мільйонів будуть змушені обмежити іншу частину суспільства. Я вважаю, що єдиним оператором, єдиним покупцем землі повинна бути держава. Тобто держава повинна викупляти в державну власність, а потім давати або на конкурсній основі, або на підінвестиційні проекти вже нам, виробникам. Тобто, що сьогодні саме такий оптимальний, мені здається, варіант. А от час для цього настав? Ну, знаєте як, у нас все ссилається на законодавчу базу, хоча країна вже існує 25-й рік, слава Богу, пішов. І за 25 років виявляється, що ми не змогли ніяк прийняти закони. Значить, тут щось не тільки в законах, значить, не так нас прийнято, так, нема політичної волі. Тобто, немає суспільства, ще не виробило механізм, от, і, напевно... Як кажуть, один до біса, другий до ліса. Ну, так, напевно, так. Кожен думає, яким чином зробити так продаж, щоб щось можна було. Тому, а якщо буде покупцем держава, то і дуже буде мінімізована іменно складова корупційна. Тому що воно реально, ця земля залишиться все одно державою. Бо так і в Конституції запишено, що земля належить українському народу. Ми маємо досвід з продажу, самі знаєте, фабрик, заводів. Тобто, що як ми не старалися, як нам не розказували, що це приватизація приведе до ефективного власника, ми бачимо, що крім олігархів, ніхто з нас власності цієї не має. Тобто, ніхто свій добробут, свій достаток після продажі фабрик і заводів не зміг забезпечити. Тому я думаю, що така ситуація буде з землею. Це буде разова продаж. Тобто землю можна буде продати тільки один раз. А далі це буде тільки перепродаж. От.
Тому я вважаю, що повинна викуповувати держава. А хто хоче з власників землі особисто займатися селянським господарством, тобто вести господарство, будь ласка, держава повинна йому виділяти в натурі землю, він повинен займатися. А якщо людина не, цим не планує займатися, не буде, не може, не хоче цим займатися, значить це повинно, як би не було, здаватися в оренду. Але оренда має бути однозначно довготерміна, бо тому що це інвестиції. Що би хотіли побажати всім, хто нас сьогодні дивиться? Ну, безумовно, міцного здоров'я, бо тому що закінчився, фактично йде до завершення 2015 рік. Ми, з одної сторони, стали трошки старшими, десь трошки в нас почало підводити здоров'я. З іншої сторони, ми розуміємо, ми дивимося в оптимізм, бо тому що особливо ми, аграрники, бачимо, коли сіємо зимину, ми бачимо, коли вона росте, розвивається, ми бачимо, що буде хліб. Буде хліб, а це основне, щоб там, де є хліб, там є достаток. От тому вважаю, що Україна, в принципі, дуже перспективна країна. Шкода тільки, що ми вже не перший рік, дуже перспективна країна. О, надіємося, що і цього року, і наступного суспільство зможе реалізувати свої можливості. А саме основне, що люди можуть жити в своїй країні, в себе на Україні, зможуть заробляти достойну зарплату і забезпечити собі достойне життя. Звичайно, що всі хочуть стабільності, спокою, а тепер ще й миру. От, тому хочу побажати і нам, керівникам, щоб був спокій, був мир. А ми, звичайно, що звикли працювати. Ми працювали, працюємо і будемо працювати для того, щоб забезпечити роботою своїх працівників, забезпечити добробут в країні. У Бучачі на базі фермерського господарства ГАЦ відбулося відкриття першої черги грандіозного переробного комплексу та фруктосховища на 35 тисяч тонн. У церемонії запуску сортувальної лінії взяли участь засновник підприємства «Петрогац», надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук, голова Тернопільської ОДА Степан Барна та народний депутат України Микола Люшняк. Варто зауважити, що фермерське господарство ГАЦ – це насамперед майже 800 гектарів фруктових садів, більше тисячі робочих місць та такі вкрай необхідні поступлення у державний та місцеві бюджети. Перша черга одного з найбільших в Україні фруктосховищ виросла на очах. Всього за 2 місяці збудовані перші потужності цього комплексу, а це холодильні приміщення на 10 тисяч тонн та найсучасніша сортувальна лінія. Запуск об'єкту розцінюється як переломний момент у житті не тільки Бучацького району, але й всього Тернопільського краю. Мене спонукав перший пан Барна, який вже не дає мені спокою, каже, приїжджай на Тернопільщину, а я йому сказав, в такому разі треба додати Бучач, бо тут роджена моя мама, так що я вже маю до того особистий інтерес. І таким яким збігом обставин ми опинилися якраз на відкриттю цього чудового приміщення. Воно також таке для мене має певний такий відгомін родинний, бо мій, власне, дідо по маминій лінії покійний Микола Кархаліс був директором повітового союзу кооперативу від 33-го до 39-го року тут в Бучачі і якраз займався організуванням селянства, скупом, продажу, експортом сільськогосподарської продукції, якраз те, чим займається оце господарство. Так що тут приємно бачити відродження цих традицій і інших форм співпраці, бо мені сказав пан Гац, що його генетика він закуповує з Канади. Так що він тут все ясно. Яблука добрі, я вам зараз покажу. Смачне яблуко. Смачне, так що це перебиває інтерв'ю, але то таке. Якщо так до тої історії, то через світову економічну кризу повітовий союз Бучачі був на грані банкротства. Мого діда з ревізійного союзу зі Львова прислали, щоб рятувати ситуацію, піднімати. Він тут оселився. Він тут оселився, 6 років були, щороку подвоював обороти союзу, так що я думаю, що це якраз та сама традиція активної дії. І, знаєте, завжди згадували з великим таким пієтетом людей Бучача, Бучаччини, завжди там був цей виданий збірник величезний на 1000 сторінок, Бучач, Бучаччина, там є його стаття на ці теми також. Так що, але то історія, а це є сучасне і майбутнє. Так що тут є важливе, що Канада з Україною через технічну співпрацю,
через експертів, які приїжджають, через мудрих газд, які знають, де вибирати правильну генетику і так далі, можуть співпрацювати. Ви приїжджали, коли ми тільки перший камінь закладували. Ми стояли з мапою і показували, як що тут має бути. І я казав, через два місяці ми зустрінемося. Ми зустрілися. Я не вірила в це. Ви не вірили. А в нас це вийшло. В нас це вийшло. Бо ми маємо хорошу команду, за нами стоять люди, і за нами стоїть Господь Бог, який нас дуже любить. А тому ми це зробили. Це перемога цілого колективу. Це перемога України. Як зазначають спеціалісти в аграрній галузі, будівництво такого фруктосховища вже у найближчий час дасть змогу продукції фермерського господарства ГАЦ вийти на міжнародний ринок. Так, у планах Петра Гадза значно збільшити площі насаджень. На сьогодні на Бучаччині ініціюється бурхливий розвиток кооперативного руху у трьох напрямках – тваринництво, рослинництво та садівництво. Останній напрямок передбачає за собою засадження ще понад 2000 гектарів садів, але вже на землях місцевих жителів. Загалом у перспективі це створить ще близько 5000 нових робочих місць. А це робота для людей. Молодь не буде виїжджати з сіл та буде задіяна на власному господарстві. Це мета, це стратегія розвитку Петра Гадза. Компанія ГАЦ і фермерське господарство ГАЦ, воно є одним з найуспішніших в Тернопільській області. Мені приємно, що на Тернопілі, хто би що не говорив, ми розвиваємося, працюємо. І якраз цей напрямок садівництва, він якраз є пріоритетним розвитку Тернопільської області, хоча б з однієї причини. Це дає можливість людям працювати. І найважливіше, це в нас додаткова вартість, яку продукує подібне підприємство, коли ми не лише виробляємо сировину, товар, а його можемо вторинно переробити і дати можливість працювати нашим людям. 600 гектарів садів Гадза дає сьогодні роботу щонайменше в круглий рік 200 людям. 200 людей мають роботу. Оце для мене питання номер один. І я вважаю, що півобласті треба засадити садами, і чим більше садів, тим більше роботи. На сьогоднішній день ми бачимо, що Україна є одна з передових країн в агропромисловому комплексі. І це новітнє обладнання, новий будинок. Ще півроку тут стояв пустир. Сьогодні ми бачимо склад, сортувальну лінію, холодильники, обладнання, яке могли би позаздрити передові фермери Євросоюзу, Сполучених Штатів чи Канади. Це тішить, що сьогодні в цей скрутний час такі люди, як господар цього підприємства, виробляють продукцію, створюють робочі місця, тому що практично вся складова побудованого цього заводу, крім обладнання з Європейського Союзу, це є українське. Тобто метал український, люди, які працювали, це українці. Ми перезавантажуємо нашу економіку по-новому, перевертаємо нову сторінку в історії нашої України. Вікна ювелірної роботи.